На французькому бульварі розгорівся скандал через реконструкцію скверу. Місцеві мешканці уранці побачили на дитячому майданчику бульдозери, які почали зносити гойдалки, незважаючи на те, що поруч гралися діти. Люди викликали поліцію, оскільки документів у будівельників при собі не було, роботи припинили. Людей завірили, що це непорозуміння, роботи почали у рамках громадського бюджету, коштує реконструкція 5 мільйонів гривень. За великі гроші обіцяють навести у сквері лад. Там будуть клумби нові, тут буде дитяча площадка нова, тут буде відновлено цей замок, горка. Собственно говоря, то же самое, что тут есть, только в обновленном виде. И цена проекта? 5 миллионов гривен на восстановление всего вот этого пространства. У п'ятницю у дворі проведуть зібрання з місцевими мешканцями, на якому обговорять проєкт реконструкції дитячого майданчику. Але поки що люди виступають проти будівельних робіт. Ми проти, тому що площадка є, площадка нормальна. Площадку ми раз в год перевіряємо, красимо, приводимо в чувство. Це придомова територія.